дуже був в нас той свій колектив, от учительський був дуже-дуже порядний, такий наш, патріотичний. Завжди якісь давали концерти, кожного відзначали ті всі наші свята такі народні. На Шевченки, там різні. Де що було наше, то все відзначали. Там була така маленька зал. Малесенький, я знаю, може, ну, такі, як моя квартира, десь метр, може, 40 квадратних. Там ще була домівка просвіти. То ми, як то кажуть, всі з самого пацана, то ми майже всі були вже членами просвіти. Пласту і просвіти. А всі ми були просвітяни і пластуни.